Свято Нового року наближається. Як до нього підготуватися? Яку ялинку обрати та де її поставити? У якому вбранні зустрічати новий 2018 рік? З'ясуємо у сьогоднішньому випуску програми «Огородничий». Отож, з наступаючим вас 2018 роком, роком земляної собаки. Головним символом новорічних свят була і залишається вічно зелена ялинка. І у багатьох виникає дилема, яку ялинку купити – штучну чи живу. Ялинкові маркети є у всіх районах міста, тому далеко їхати не доведеться. Тут є живі красуні і штучні. Популярністю на ринку користуються вічнозелені від 1 до 2 метрів. Хто ж не хоче після новорічних свят з килимів ще півроку витрушувати ялинкові голки, той може купити штучну ялинку. Експерти кажуть, штучна ялинка – це вкладення коштів на багато років. Тим більше, що в наш час штучні настільки схожі з живими, що одразу і не відрізниш. Штучні вічнозелені досить різні за формами та розмірами, і ціна на них теж різна. Вартість ялинки залежить, безперечно, від якості виконання та від висоти, від розміру, від пишності та гілочок. На сьогоднішній день ялинку можна обрати мінімальну там, 20 см ціною 50 гривень і максимальна висота 4 метри в районі 6 тисяч гривень. Обираючи ялинку, варто враховувати, з якого матеріалу вона виготовлена. Купуючи вічнозелену, варто пам'ятати, вона має бути сертифікована. А на упаковці виробу повинна міститися інформація про наявність або відсутність шкідливих хімічних речовин в матеріалах, з яких виготовлена ялинка. Але найпростіший спосіб для визначення безпеки і якості вічнозеленої, що купується, це понюхати її. Якісні вироби не повинні мати неприємність. Приємний хімічний запах. Варто вибирати ялини перевірених виробників з України, Німеччини та Англії. Дешевих штучних ялин, вироблених в Китаї, що виготовляються з неякісних і часто токсичних матеріалів, купувати не варто. Сьогодні виробники пропонують широкий асортимент ялинок, сосен. Цікаво, що всі ялинки та сосни українського виробництва, а саме Закарпатської області. Отож, придбавши ялинку, слід пам'ятати, що ставити її в будинку теж потрібно в визначеному та правильному місці. Де хочете, там і ставте. Но, якщо ви хочете, щоб вона вам приносила гроші, благополуччя, нові взаємовідносини, якісь нові знайомства, увеличувала ваші доходи, привлекала ваш дом денежні потоки, тоді потрібно її встановлювати в определенне час і в определенному секторі. Саме головне, що на ёлці повинні бути ось ці мигаючі огоньки, лампочки. Якщо вам потрібні нові романтичні відносини, або ви хочете вийти заміж, одружитися, налагодити стосунки в родині і відродити любов, тоді встановлюйте ялинку з північного сходу. Таке розташування найбільш підходяще для цих цілей. Людям творчим, які відчувають себе спустошеними, варто теж поставити вічно зелену на північній стороні. Ви отримаєте новий заряд енергії. З'явиться бажання творити, каже експерт. За її словами, не менш важливо знати день і час, коли ставити та наряджати ялинку. 31 декабря дата не підходить для людей, рождених в год собаки. Здесь ми можемо встановлювати ялинку з 9 до 11 утра, з 17 до 19 і з 21 до 23 часов. В ці проміжутки часу. Пам'ятайте, найголовніше фішка в тому, щоб ви повісили на неї мигаючі гірлянди. Іменно ці гірлянди будуть працювати як активатор денежної енергії. Якщо гірлянд має бути чимало, то що стосується новорічних іграшок, тут головне, як кажуть, не переборщити. Але дивлячись на ціну, на прикраси, забагато їх на ялинці не буде. Скляна кулька українського виробника коштує близько 100 гривень. Китайські пластикові значно дешевші. Та якщо проявити фантазію, можна прикрасити ялинку різноманітними екоприкрасами. І не варто забувати про їстивні іграшки. Це відмінний варіант для сімей, де є діти та просто ласуни. Що стосується подарунків, які покласти під ялинку, тут теж варто знати, що можна, а що категорично заборонено. У нас дуже часто люди дарять на Новий рік фігурку приходящого живота. І чаще всього це потім вже приносить людям неудачу. Не тим, хто подарив,
а тем, кому ее подарили. Особенно если вы ставите эту фигурку где-то на видном месте, заходишь в дом и видишь, опа-на, собака. Что это значит? Дело в том, что собака – символ приходящего года. Это князь года. Князь года не любит, когда ему смотрят в лицо, его лучше держать за спиной, тогда он будет оказывать поддержку. Кроме этого, собака приходящего года вступает в столкновение с определенными годами, ну, с людьми, которые родились в определенный год. Это дракон, это петух, это земляные любые ветви, то есть коза, бык, дракон и сама-собака. Вот эти земляные ветви, столкновение с ними принесет в жизнь людей проблем. Поэтому фигурку собаки дарить нежелательно. Дарите что-то другое. Подарите какой-нибудь подарок от души, от чистого сердца, который принесет удовольствие людям. И тогда все у вас будет хорошо и замечательно. Не менш серйозно варто підійти до вибору вбрання для зустрічі Нового року. Адже земляний собака любить не всі кольори, не все йому до вподоби. Що ж модно, знають дизайнери та стилісти, які активно працюють над новинками до 2018 року. Основним кольором цього року дизайнери оголосили жовтий. Він сам по собі досить яскравий, але є один нюанс, що він не зовсім усім пасує. Потрібно ставитись обережно до вибору жовтого кольору, адже в залежності від типу зовнішності нам потрібно обирати або теплі відтінки жовтого, або ж холодні. Тому що холодні відтінки можуть підкреслити якийсь не дуже гарний зеленуватий чи синій колір обличчя, тобто надати якимось недолікам ще більшої виразності. Тому потрібно згладжувати такі нюанси. Якщо ви зовсім не прибічник жовтого кольору в одязі, можна це використати з допомогою аксесуарів або якихось принтів на самій тканині. Все ж таки, якщо ви вирішили обрати жовтий для своєї сукні чи якогось образу новорічного, обирайте його не яскравих відтінків, а все ж таки більш спокійних. Це можуть бути гірчичні, спокійні лимонні кольори, навіть з відтінком теракотового, тобто палітра дозволяє нам фантазувати. Якщо ви обрали все ж таки жовту сукню, вона має бути спокійного крою, спокійного фасону. Адже сама яскравість такого жовтого насиченого кольору говорить про те, що у всьому треба мати міру. Доповнити свій образ можна різними аксесуарами. Обирайте каміння, обирайте стрази. Зараз дуже популярні прикраси з необробленого каміння. І до пастельної жовтої, наприклад, сукні чудово підійдуть якісь винні або шоколадні відтінки у камінні чи аксесуарах. Також жовта собака любить масивні прикраси. Ми можемо доповнити якимось браслетами, навіть пов'язками на голову наш новорічний образ. Відтак, нині модно прозорість, мережевні тканини, флористична стилістика, довжина максі, асиметрія, глибоке декольте та шлейфи. А от астрологи кажуть, кожному знаку зодіаку своє. Овнам рекомендується зустрічати новий 2018 рік у сукнях, костюмах або блузах з шовку. Ця легка тканина підкреслить романтичність, властиву даному знаку зодіака. Зірки радять віддавати перевагу вбранню червоного кольору. Кільцям варто одягнути сині, аби залучити в своє життя удачу. Зірки рекомендують подбати про аксесуари. Доречними стануть бурштинові прикраси. Близнюкам рекомендуються наряди білого і світло-сірого відтінків. Підкреслити образ слід срібними прикрасами або біжутерією, яка має аналогічний відтінок. Ракам найкраще вибрати наряди благородного винного відтінку. Дуже важливо обрати правильний аксесуар, який внесе в образ загадковість. Зірки радять ракам придбати карнавальну маску. Левам слід зустрічати новий рік в ніжному вбранні білого кольору, доповнивши образ красивими золотими прикрасами. Аксесуари не повинні бути масивними. Дівам треба вибирати наряди для свята шоколадного або смарагдового кольору. Одяг повинен відрізнятися стриманістю і вишуканістю. Терезам зустрічати новий 2018 рік рекомендується в нарядах синього кольору. Обов'язковим доповненням до новорічного образу у терезів повинне стати хутро. Скорпіонам в новорічну ніч слід вбиратися в одяг оранжевого або коралового кольорів. Такі відтінки привернуть удачу.
Стрільцям зустрічати новий 2018 рік рекомендується в нарядах фіолетового або синього кольору. Козирогам зірки радять в якості новорічного убрання вибрати строкаті сукні до підлоги з легкого струмливого матеріалу. Водоліям варто обрати убрання золотого або жовтого кольору. Якщо оберете одяг стриманих відтінків, то доповніть образ помітними прикрасами і стразами або каменями. Для риб вбрання повинно містити сяючі паєтки кольору морської хвилі. Не варто боятися яскравого образу. Также можно встречать и в зеленом, и в фиолетовом, и сиреневом. Друзья, выбирайте то, что вам нравится. Собака очень любит, чтобы ей что-то нравилось. И поэтому не нужно быть в раздоре с самим собой. Кстати говоря, собака уже практически пришла, потому что она наступает. Месяц собаки – это в октябре, и поэтому практически можем считать, что собака уже есть в этом году. На столе, конечно, желательно, чтобы было мясо на косточке. Конечно, хорошо, чтобы была простая еда. Собака не любит изысканной еды, она любит чем проще, тем лучше. Но собака любит, чтобы было все красиво и все разложено, чтобы было во всем толк. А загалом рік жовтого собаки, на відміну від попереднього року, буде значно спокійнішим. Астрологи пояснюють, ці тварини за характером чесні та справедливі. Тому, на думку експертів, у 2018 році варто добиватися істини. Крім того, собаки славляться своєю добродушністю та самопожертвою. Це означає, що усі, хто потребує допомоги, отримає її. У рік собаки важливо багато спілкуватися та шукати своїх людей. Астрологи зазначають, сміливо боріться за будь-які справи, і господар року з радістю підіграє вам з новим роком!